Мені звати Раїса Романіня. Я приїхала з Білорусі, в Мінську область, город Солігорськ. І привезла на Ягеллонську ярмарку свої творчі праці, свої вироби, які зроблені з соломи. Так сказати, я маю мистецьку едукацію, але все ж таки те, що я роблю, мацується на корнях, так сказати, має традицію. Тому що солома з'являється, ну, якби візитовкою білоруського народного мистецтва. І треба сказати, що мені вельми-вельми подобається. Подобається ярмарка, подобається та атмосфера, яка тут панує, та цікавість людей до наших робіт, і до білоруських майстрів, і до мене особисто. Зараз такий час, що все робить за нас машини. А чоловіку все одно треба себе показати, виявити. І тому я думаю, що, ну, ще трішечку, і це не буде мати тих функцій, які це були раніше, і воно набуде новий сенс, нове гучання.